Великий народе великої країни. Незламний народе найсміливішої країни. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. Так буде й далі. Брати і сестри поляки, я відчуваю, що ми вже сформували надзвичайно сильний союз. Хай неформальний, але союз, який виріс з реальності, а не зі слів на папері. З тепла у нашому серці, а не з речей політиків на самітах. З того, як ви поставились до нас в цей час, до наших людей, до українців, які врятувались на вашій землі від зла, яке прийшло на нашу землю. Пані та панове, чи готові ви до закриття ООН? Чи вважаєте ви, що час міжнародного права минув? Хочу звернутися до ще однієї людини, яка, здається, не вповні розуміє, що відбувається і що переживається не тільки в Україні, а у всій Європі, у світі. До прем'єр-міністра Угорщини, який чи не єдиний в Європі, відверто підтримує пана Путіна. Ми не здамося і не програємо. Ми підемо до кінця, ми будемо боротися на морях, будемо битися в повітрі, ми будемо захищати нашу землю, якою не була ціна. Ми будемо битися в лісах, полях, на узбережжях, у містах і селах, на вулицях, ми будемо битися на пагорбах. Людська ненависть пройде. І диктатори помруть, і влада, яку вони забрали у людей, повернеться до людей. І поки люди вмирають, свобода ніколи не загине.